Росіяни готують новий танковий наступ на Слов'янськ та Барвінкове. Нині готуються форсувати Сіверський Донець, повідомили у Генеральному штабі. Ворогу вдалося заволодіти Лоскутівкою та Райолександрівкою, що південніше Лисичанська. На цій ділянці фронту зосереджено більше сотні російських реактивних систем залпового вогню та ще більше мінометів та ствольної артилерії. Відтак російські окупанти цілодобово накривають вогнем цілі площі Лисичанська та його околиць. Крім того, вуличні бої точаться у Сєвєродонецьку, де українські воїни тримають оборону у промзоні міста. На Бахмутському напрямку окупанти ведуть наступальні дії у напрямках населених пунктів Золоте та Вовчоярівка. Намагаються оволодіти панівними висотами в районі Берестового з метою встановлення контролю над трасою Бахмут-Лисичанськ. Для посилення угруповання на зазначеному напрямку в район населеного пункту Новотошківське ворог перекинув до однієї батальйонної тактичної групи зі складу Центрального військового округу. Ерефія вдарила ракетами по Одесі і Миколаєву. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». По Одещині били 2 ракети, обидві збито українськими захисниками. А от у Миколаєві 3 ракетами пошкоджено цивільну інфраструктуру. Щонайменше 1 людину поранено. Ще 2 людей зазнали поранень в Апостоловому на Криворіжжі. На півночі Херсонщини рашистська диверсійна розвідувальна група, намагаючись проникнути в тил наших військ, наразилася на вогневу відсіч. Понісши втрати, відступила. На світанку по одному з ворожих командно-спостережних пунктів та скупченню їх військової техніки відпрацьований удар гелікоптерами. За ніч підтверджено, що ворог втратив 9 рашистів, самохідну гаубицю МСТА-С та легкий багатоцільовий транспортер-тягач. Решта уточнюється. Американські системи залпового вогню «Хаймарс» уже прибули до України. Про це повідомив міністр оборони нашої держави Олексій Резніков у Твіттер. Він спрогнозував, що це літо буде спекотним для російських окупантів. «Хаймарс» прибули в Україну. Дякую моєму колезі, другу Ллойду Остіну за ці потужні інструменти. Літо буде спекотним для російських окупантів і останнім для деяких з них. Реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» США передали Україні у рамках пакету допомоги на $700 мільйонів. Спочатку йшлося про 4 такі системи. Потім американські медіа повідомили, що Пентагон готовий продовжити постачання. Ці системи залпового вогню мають суттєву перевагу над радянськими аналогами типу «Град», «Смерч» та «Ураган». «Хаймарс» озброєні 6 ракетами, здатними влучно вражати ворожі цілі на відстані до 70 кілометрів, або однією тактичною ракетою, яка вражає цілі на відстані до 300 кілометрів. Окупаційні силовики обшукали оселю кримсько-татарського активіста Нарімана Курукчі неподалік Судака. 6 окупантів приїхали легковиками. Причиною облави назвали нібито підозру у зберіганні та розповсюдженні наркотиків. Утім, це лише формальний привід, упевнена політолог Лінора Дюльбєр. Бо Наріман Курукчі не лише активіст, а й друг Ільвіра Аметова, проти якого окупанти днями припинили справу. Курукчі, зрештою, не затримали. Наш народ піддають утискам з різних надуманих причин, які не вкладаються в голові. Кажуть, ми займаємося наркотиками, продаємо її, навіть свідок, а хто – нікому невідомо. Учора суд виніс рішення щодо того, що сталося нібито у лютому. Сьогодні ж прийшли з обшуком. Нашому народу обов'язково треба бути уважними, підтримувати один одного і бути в єдності, проявляти терпіння. На все воля Аллаха. Окупанти продовжують викрадати людей на окупованих територіях Херсонщини. За інформацією Кримсько-татарського ресурсного центру, росіяни вдерлися з обшуком до помешкань 3 кримських татар, 2 людей
вивезли у невідомому напрямку. Місце знаходження Расіма Асанова та Сусанни Ісмаїлової досі невідоме. Зранку середи окупанти вдерлися до будинку батьків покійного чоловіка Сусанни Ізмайлової. Дізнавшись про це, Сусанна приїхала до батьків. Згодом обшукали і її оселю, де вилучили телефони та інші гаджети. За інформацією Кримсько-татарського ресурсного центру, затриманих можуть утримувати у підвалі 17-го училища Генічеська. Сусанна Ізмайлова є працівницею культури, хореографом та викладачем народних танців. З початку повномасштабного вторгнення росіяни лише у Генічеському районі затримали вже десятки людей. Доля деяких досі невідома. Декого утримують у Сімферопольському СІЗО. Українські військові продовжують нищити коштовну російську техніку на Зміїному. За даними оперативного командування «Південь», черговим точним ударом по острову у Чорному морі знищено ще один російський зенітно-ракетний комплекс «Панцер С-1». Триває операція із повного вигнання російських окупантів. Нагадаю також про те, що військові операції Збройних сил України дійсно потребують інформаційного супроводження. Але цей режим найчастіше, майже у всіх 100% випадках, має бути режимом тиші. Дякую за розуміння. Дякую, що не ведетесь на вкидання та фейки з неперевірених джерел. Європарламент ухвалив резолюцію, яка підтримує надання Україні статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Разом з Україною Європарламент підтримав цей статус і для Молдови. Парламентарі пропонують лідерам Європейського Союзу зробити це негайно. Те саме вони пропонують щодо Грузії. Утім, тоді, коли її уряд виконає пріоритети, зазначені Європейською комісією. Крім цього, Європарламент закликав Україну, Молдову та Грузію реалізувати європейські амбіції, прискоривши реформи, для того, щоб виконати критерії для членства в ЄС. Резолюція є рекомендацією, але Європейська Рада майже напевне ухвалить позитивне для України рішення, заявив глава Євроради Шарль Мішель. Це вирішальний момент для Європейського Союзу. Це геополітичний вибір, який ми зробимо сьогодні. Я впевнений, що ми надамо статус кандидата Україні та Молдові, а також чітку європейську перспективу Україні, Грузії та Молдові. Під час засідання Європарламенту в Брюсселі зібрались десятки українців і не лише, аби закликати євродепутатів надати Україні статус кандидата в ЄС. Активісти скандували «Україна – частина Європи», статус кандидата у члени ЄС для України. Вони упевнені, що зараз саме час це затвердити на юридичному рівні. Ми хочемо, щоб цей історичний момент запам'ятався в наших серцях і в серцях всіх українців на території нашої держави. Турецький безпілотник Акенджі знову побив рекорд висоти, піднявшись на 13 кілометрів 752 метри. Про це досягнення повідомив технічний директор компанії «Байкар Макіна» Сельджук Байрактар. Попередній рекорд ударного дрона зафіксували у квітні цьогоріч. Тоді він злетів на висоту 11 кілометрів. Акенджі – турецькі безпілотники, які оснащені двигунами українського виробництва. На різних його версіях стоять агрегати виробництва компаній «Івченко Прогрес» та «Мотор Січ».